Тобто представляємося, так, яке видання, і починаємо з Віталія Курцяна, головний тренер Волині, коментар сьогоднішнього матчу. Наша команда старалась, але без Гамщика не змогли зіграти в нічу, як Динамо в Наполі. Тому не вистачило резервів, майстерності, концентрації. Ну і гра вратаря нас здивувала, тому що завдання було не вибрасувати, все время берегти ворота, не кидати ворота. Три м'яча забили, як він кидав ворота, виходив Мара, що він хотів сьогодні показати, а так і не зрозумів. Все, більш в мене нічого нема. Колеги, прошу питання ваші. Все, дякую. Дякую.